Вітаю всіх, хто щойно приєднався до нас. Ви дивитесь новини у студії Анастасія Чичко. Громадські слухання щодо модернізації системи централізованого теплопостачання Тернополя зупинив головуючий Олександр Лазарчук через порушення громадського порядку. Обговорення розпочалось о 14:30. На них, за словами Олександра Лазарчука, зареєструвались 80 осіб. За півтори години не змогли ухвалити порядок денний. Учасники громадських слухань проголосували внести до порядку денного питання про торфяні котельні. Люди, не зрозумівши того, що проєкт, який ми пропонували, не забажали його слухати, тому що я вважаю це через те, що якісь невідомі особи, можу сказати, в мережі Facebook вчора, сьогодні закинули інформацію, що на цих громадських слуханнях буде обговорюватися питання реконструкції котелень під торф. Це абсолютно не має ніякого відношення даний проект до торф'яних котелень. Ви прилетаєте за свою допомогу. Заспокойтеся. Дана вказівка головуючому, щоб цього питання ніде не фігурувало про зриття котелень. Всього-навсього. Тільки в одне єдине питання. Йому на самому початку дана установка, щоб цього питання ніде не фігурувало. На жаль, в Тернополі є дуже болюче питання щодо модернізації котелень і переобладнання їх на торф, але цей проєкт конкретний, він не стосується цього питання. Люди, на жаль, були введені в оману місцевими ЗМІ щодо суті питання і прийшли протестувати проти саме переобладнання котелень на торф. І вони не бажали вислухати по суті питання, які будуть впроваджуватися в рамках цього проєкту. Світовий банк в рамках цього проєкту не працює з жодним торф'яним або вугільним обладнанням, і ми намагалися донести це до всіх громадян, що зібралися, але, на жаль, вони не захотіли нас почути. І складається така ситуація, що місто може взагалі втратити можливість модернізувати саме газове обладнання і перекласти магістралі, які вже дуже зношені, на нові попередні ізольовані труби, якщо не буде дотримана процедура ознайомлення громадян. На громадських слуханнях була наша кореспондентка Соломія Струс. Тож більше про це дивіться у підсумковому випуску новин, а також на нашій фейсбук-сторінці «Новини ТТБ Обласне радіо». Сьогодні Тернопільський міськрайонний суд продовжив термін тримання під домашнім арештом Володимира Біляшевича і допитав свідків у справі щодо вбивства 20-річного Віталія Гнатишина. Дерендах наніс удар Віталію Гнатишину. Віталій Гнатишин вже просто такими кроками, хиткою ходьбою почав відходити назад, а Дерендах підійшов до нього і добив. Стосовно Біляшевича, це на рішення суду. Він винен за те, що він перший спровокував ту бійку і є відповідно до цього, відповідно суд, і нехай він приймає рішення щодо його покарання. Я на його рішення покарання впливати не буду. Суто Терендеха тільки максимальне, і я не відступлю. Зазначу, це вже третє судове засідання у цій справі. Перше відбулось 26 жовтня цього року. Тоді суд обрав міру запобіжного заходу для підозрюваного Сергія Терендеха – тримання під вартою. На судовому засіданні 22 листопада суд продовжив термін тримання під вартою Сергія Терендеха ще на 2 місяці. Ще один підозрюваний – Володимир Біляшевич – на час розслідування справи перебуває під домашнім арештом. Зазначу, Віталія Гнатишина побили у ніч на 30 червня цього року біля нічного клубу «Алюр» у Тернополі. Через 9 днів після побиття, внаслідок отриманих травм, Віталій помер у реанімаційному відділенні 2-ї міської лікарні. Відразу після побиття Віталія поліція затримала 2 підозрюваних у скоєнні злочину – 24-річного Сергія Терендеха і 25-річного Володимира Біляшевича із Тернополя. Було порушено кримінальне провадження за фактами хуліганства і заподіяння важких тілесних ушкоджень. У Тернополі відбувся перший обласний форум сім'ї «Щаслива родина. Міцна Україна». Долучились до нього близько 300 осіб – це педагоги, психологи, священники, представники влади і громадських організацій області, повідомила заступник начальника обласного управління освіти і науки Ганна Зварич. Детальніше далі у сюжеті.
Проходить реєстрація для участі у форумі. Подружжя з Тернополя Богдан і Ольга Чайківські. Разом живуть 28 років, виховують троє дітей. Зараз велика дуже проблема є в сім'ї, тому що в сім'ї, як такі, немає такого правдивого діалогу між подружжям. І тому ми, коли зазнали такої кризи в своєму подружжі, які ми 15 років назад були на перших реколекціях, відчули, що таке діалог, як ним користуватися, так користуватися ним як добре загостреним інструментом, який є дієвий, який може бути любов, злагода, мир, спокій, якщо є правильний діалог, який є розуміння, коли дружина не тільки ставить претензії, вміє слухати, а чоловік так в такому взаємному. Стараємося брати участь в всіх заходах, які відбуваються десь на рівні церкви, для того, щоб презентувати спільноту, щоб чим більше родин, подружніх пар могли взяти участь в такому заході. І кожна збережена сім'я – це щастя дитини, це щастя родини, це щастя України. Отець Мирон виховує семеро дітей. Троє з них взяв на виховання з інтернату у свою сім'ю. Він розповів учасникам форуму про свій досвід у вихованні дітей. Ми хотіли якось так, навіть своєю присутністю у цій панельній дискусії, звернути увагу, що сім'я – це є перш за все зв'язок. Зв'язок, який є між двома людьми, чоловіком і дружиною, це найголовніше, і цей зв'язок є в Бозі. Цей зв'язок є скріплений і побудований на цій християнській традиції, на святій тайні подружжя. Експерт з питань сімейної політики та сімейних відносин Андріан Буковинський розповів учасникам форуму про виклики та завдання, які стоять перед українською сім'єю. Статистика на загал по Україні – понад 65% розлучень. Більше половина українських дітей росте і виховується без рідного батька. Основна проблематика полягає в неготовності людей до створення сім'ї, неготовності до виховання дітей і відповідального батьківства. Тому ми презентуємо цілий ряд освітніх програм, в тому числі підготовки до подружнього життя. Директор Мишковецької загальноосвітньої школи перших-третіх ступенів Андрій Чернець з педагогом працює 22 роки. Каже, сімейні цінності застосовують на уроках християнської етики, образотворчого мистецтва, української літератури, світової літератури, історії. Школа зацікавлена в тому, аби була збережена сім'я, щоб діти, відчуваючи себе в родині добрими, щирими, приходили до школи, і це теж була для них своя родина. Чого ми прагнемо, практично усі колеги, мої колеги прагнуть цього, аби добитися тої широкої цілі єдності між родиною, між педагогами, між батьками, між учнями. Також педагоги обговорили концепцію нової української школи з урахуванням сімейних цінностей. Ми передбачаємо, що буде окремий курс підготовки вчителів, які зможуть викладати цей предмет «Основи сім'ї». За цим, звичайно, що після форуму ми будемо мати декларацію, щоб все-таки захистити українську традиційну сім'ю. Богдан Буденчук, Андрій Прокопів, новини. За словами Ганни Зварич, минулого року вперше відбувся всеукраїнський форум сім'ї, а цього року такі ж форуми проводять в областях. Тернопільщина – 14-та область, де цьогоріч проходить цей захід. Сьогодні у Тернопільському художньому музеї відкрили виставку «Віктор Лупійчук і побратим. 30 років разом». Семеро художників, які входять до гурту – Віктор Лупійчук, Петро Зварич, Ігор Турчин, Микола Груць, Ярослав Гладиш, Олег Дмитрів і Володимир Фльорків – представили разом 128 робіт. В експозиції – різьба по дереву, живопис, графіка. В 90-х роках група молодих художників, ще тоді молодших трошки, енергійніших, то було 30 років назад,
зібралася в основному за тематикою робіт, зібрався гурт. Бо всі працювали в українській національній тематиці, в козацькій тематиці. Всі були під враженням робіт Володимира Лупійчука. Через то ми, то мій батько, так. Через то ми рахуємо його десь духовним, руснокословним вдохновітелем гурту «Побратим». Зібралися і вирішили робити виставки. Мистецький гурт «Побратим» у 1990 році організував Віктор Лупійчук. До нього входили різьбярі і художники. У 1993 році на основі гурту у Тернополі створили школу народних ремесел, яка діє дотепер на вулиці Новий Світ. І на цьому у мене все. Більше новин дивіться у підсумковому випуску новин о 19-й годині. Не пропустіть!